дня, гості, підписники та глядачі мого каналу. У нас пройшов дощик. І от така земля вийшла у нас, заплескало. Але прийдеться робити міжрядний обробіток. Зараз будемо пробувати щось робити. Міжрядний обробіток проводимо цим же самим культиватором, значить, зузив лапи, щоб поближче до рядка. Як його показати вам? Так. Так, між лапами тут буквально сантиметрів, між цією і цією сантиметрів виходить, ну, 25 десь. Ходимо по кожному рядку. Так, ну така більш-менш ситуація виходить. Тому що далі, якщо не робити нічого, воно засохне, тріщини появляться. Ну, треба вологу вскрити по-любому якось. Так, поїхали, покажемо. Після десь години маніпуляцій маємо таку картинку. Ну, я думаю, це більш-менш результат. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Жміть на колокольчик. Буде багато нових відео. У нас ще є що вам показати. Дякую за увагу.